брав участь в окупації Криму, а невдовзі може потрапити до рук українських слідчих. На литовищі Праги за запитом України затримали громадянина Росії Олександра Франчетті. За даними місцевих медіа, він вже більше 20 років живе в Чехії, але часто навідувався до Криму. У 2014 році, за кілька днів до окупації Криму, Франчетті створив на півострові угрупування «Північний вітер», куди залучив 11 бойовиків. Вони брали під контроль лінії електропередач, газогони, а також вишукували противників російської окупації. Це Франчетті підтвердив в одному зі своїх інтерв'ю і додав, що його угрупування взаємодіяло з командуванням російського флоту. У 2019 році бойовиком зацікавилася чеська контррозвідка, повідомляли тоді джерела чеського радіо. В Офісі Генерального прокурора України подаватимуть запит на видачу затриманого росіянина. Офіс Генерального прокурора звернувся до Міністерства юстиції Чеської Республіки ще у серпні 2020 року із запитом прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя про видачу громадянина Російської Федерації. Орган досудового розслідування розшукує його для притягнення до кримінальної відповідальності за участь у непередбачених законом збройних формувань «Самооборона Криму» та «Сєвєрний вєтір».